чітко розуміти, що тільки у розвитку культури спорту ми можемо мати майбутнє. Шахи займають дуже значне місце у житті нашого міста. Я бачу те, що в Рахові відбувається те саме. Є підтримка влади, а якщо буде... Юрію Личковському, Миколі Шофрону, Ярославу. Невелика концертна програма за участі колективів художньої самодіяльності та окремих виконавців. До вашої уваги троїсті музики Народного оркестру гуцульських народних інструментів районного будинку культури. Керівник Петро Ерстенюк. Музична композиція «Свято в горах». Thank you.
піднесемо губу і поставимо на цю. Ну, фотохрам, так. Ячейку банку заказати. Да.